Близько 12-ї години 17-річна жителька села Рокитне поверталася від родичів додому через ліс, як на неї напав невідомий чоловік. Зловмисник почав душити дівчину, заливав у пляшки бензин в горло, аби та мовчала та намагався зґвалтувати. На щастя, неповнолітній дивом вдалося вирватися з рук нападника та втекти. На місці злочину потерпіла залишила речі та сумку, однак повернувшись, виявила, що зловмисник викрав її гаманець грошима. Поліцейське Рокитнівського відділення поліції відразу розпочали пошуки зловмисника за описом дівчини, однак кілька днів ретельної роботи не давали результатів. А вже близько 2 години ночі 25 серпня у селищі Рокитне стався черговий аналогічний напад. Слідчі встановили, що 17-річна місцева мешканка поверталася додому, коли на неосвітленій вулиці на неї напав незнайомець. Завдавши тілесні ушкодження, він зіштовхнув дівчину у канаву. Неповнолітня дістала телефон, аби покликати на допомогу, однак той вихопив гаджет та зник у невідомому напрямку.